Сьогодні у Жовтневому ліцеї зібралися ті, для кого історія – це не тільки предмет зі шкільного курсу. І організатори заходу, і його учасники переконані – історія – це те глибинне, що є основою сучасного суспільства. За 20 років, що проводяться у Кривому Розі історичні читання, їх організатори всіляко розвивають цей конкурс. Ювілейний захід зібрав більше 100 юних істориків. 20 лет назад была избрана тема «Шляхи украинского державотворения». Насколько эта тема не устарела и через 20 лет. И сегодня Украина в сложном положении, и по-прежнему идет борьба за независимость нашей Родины. На протяжении многих лет мы поддерживаем цей захід. Подарунки всі учасники, хто стояв у витоків цих історичних читань, отримали сьогодні від народного депутата України Костянтина Павлова. Хотілося б всіх привітати, побажати міцного здоров'я, творчої наснаги. І ми сьогодні переконалися, яка у нас талановита молодь. Ми пишаємось їми. Теми наукових робіт, які захищають школярі, досить різні. Єдине, що їх об'єднує, зазначають члени журі, це новизна у підході до вивчення матеріалу. Цього разу у нас надзвичайно багато робіт з релігієзнавства, це теми, які цікавлять дітей на даний момент, з філософії, завжди було маловасту, в цьому році у нас досить таки велика кількість, у нас ціла секція. Дуже добре, що в цьому році до нас приєдналися позашкільні навчальні заклади і центри туризму, і традиційно вже міський палац дитячо-юнацької творчості Гориці представляють роботи з археології, це теж надзвичайно цікаві такі важливі дослідження учнів. Жовтневий ліцей – заклад, де були засновані історичні читання. Тут зберігають традиції та досліджують нові проблеми в історії. В цьому році я приділив свою увагу на мій погляд актуальному питанню – це об'єкти індустріальної та історичної спадщини Галковського та Шмаковського родників кінця 19-го, початку 20-го століття на Криворіжжі. На мій погляд, дослідження історико-краєзнавчих пам'яток, особливо в Кривому Розі, має величезне значення, оскільки об'єкти індустріальної та історичної спадщини, особливо історичної спадщини, зараз під загрозою знищення. Призери першого етапу захисту робіт Малої академії наук – учасники історичних читань. У лютому захищатимуть честь нашого міста на обласному рівні.